Сербський режисер і музикант Емір Кустуріса знову планує виступити в захопленому Криму. В анексованій Ялті разом зі своїм рок-гуртом The No Smoking Orchestra він відіграє концерт на підтримку нового альбому, що вийшов у березні. Напередодні другого візиту на захоплений півострів Кустуріса заявив, що не боїться санкцій за відвідування Криму. А ось торік і взагалі приголомшив, назвавши анексію природним явищем, якому жителі Криму мають підкоритись.